Представив начальник військової служби правопорядку у Збройних силах України генерал-лейтенант Ігор Криштун. Стався на Рівненському полігоні під час навчання наших військовослужбовців стрільбам з міномету «Молот». Тому сьогодні публічно ми розглядали причини вибуху, який приніс жертви нашим солдатам. Причин є декілька. Відразу треба заявити про те, що легенди про якусь інакшість, дефективність металу, з якого зроблений ствол міномету «Молот», треба відкинути. Наукова експертиза встановила, що спектральний аналіз металу, з якого зроблений ствол і міномету «Молот», і мінометів пострадянського періоду, абсолютно ідентичні. Вони до долі відсотків відповідних металів і примісей відповідають один одному. Більше того, кількість надзвичайних ситуацій з радянськими мінометами і українськими мінометами на кількість їх штук у військах є абсолютно однакові. Мінометів «Молот» вдвічі більше, у них 9 надзвичайних ситуацій. Радянських мінометів менше, у них 4 таких самих ситуацій. По ситуаціям є різні, але найбільш небезпечними є так зване двійне заряджання, коли дві міни знаходяться в одному стволі і вибухають, розривається ствол, поранюють і вбивають військовослужбовця. Сьогодні ми детально розбирали причину, вона лежить в двох площинах. Перша – конструктивна, і зараз я ще повернуся до наради із військовиками, які мають забезпечити відповідні рішення щодо конструктивних двох узлів. Пускового узла, де бойок не завжди відповідає нормативам конструкторської документації, і запобіжника, який також не завжди відповідає документації, а інколи взагалі прямо суперечить цій документації. Також є ще один фактор – фактор експлуатації і прийняття командних рішень. Ситуація на Рівненському полігоні стала такою трагічною, тому що командир цих стрільб не виконав всі настанови про експлуатацію мінометів. Вони стояли ближче, ніж належало. Вони, солдати не, принаймні письмово вони показали, що їх навчили безпечної експлуатації. І саме тому в цьому скупченні військовослужбовців двійне заряджання принесло до таких багатьочисленних жертв. Очевидно, що і вузли самого міномету також потрібно експлуатувати правильно. В тому числі чистити, в тому числі перевіряти їх справність, бо, судячи по тому, що відбувається, то запобіжники були деформовані спеціально, щоб просто не морочитися із цією стрільбою. Тому тут ціла сукупність причин, але що стосується Генеральної прокуратури, ми, звичайно, завершимо слідчі дії і, безумовно, будемо притягувати до кримінальної відповідальності тих командирів, які не забезпечили безпечні стрільби на полігоні глибоко в тилу. Кажу про це, бо всім зрозуміло, що на передовій буває всяко. Але під час навчання в глибокому тилу, очевидно, треба було забезпечити всі настанови по стрільбам. Друге, я наполягаю на тому, щоб Генеральний штаб Міністерства оборони разом з державним підприємством «Оборонпром» провело серйозний аналіз двох конструктивних елементів – запобіжника і пускового вузла, аби дати максимальну гарантію неповторення так званого двійного зараження. Сьогодні акція біля адміністрації президента буде, громадські активісти збираються, щоб привернути увагу до дуже великої кількості побиттів громадських активістів по всій Україні. Чи готові ви вийти до них і прозвітувати про розслідування? І взагалі, чи вважаєте ви це таким системним явищем уже? В цьому питанні є також багато різних кутів зору. З одного боку, лише за пів поточного року Національна поліція разом з прокуратурою відправила до суду близько 1000 обвинувачених у насильницьких діях кримінального характеру. Підкреслюю, за півроку близько 1000. В той же час активісти говорять про декілька десятків
нападів. Я не збираюся вступати в дискусії, чи правильно вони рахують, чи неправильно. В будь-якому разі будь-яке правопорушення, безумовно, має розслідуватися. Друга позиція полягає в тому, що ці напади часто пов'язують із репресіями щодо проукраїнських елементів на півдні та сході України. Думаю, що це так і є. Не хочу сказати про всі випадки, бо в деяких це виключно бізнесові або кримінальні розбірки навколо бізнесів, які ведуть в тому числі і активісти. Але в багатьох випадках, в більшості випадків, це покарання за активну громадянську і українську позицію. Я завершу з вашого дозволу. В зв'язку з цим, я планую в першій декаді жовтня провести координаційну нараду разом з міністром внутрішніх справ в Одесі, де ми вивчимо цю ситуацію, і головний меседж буде дуже простий. Своїх в образу не дамо. Буде посилена контроль саме за такими подіями. І репресії, відведені нам в законодавчому полі, щодо виконавців і замовником, будуть максимальні. На цей момент практично по всім резонансним випадкам нападів на громадянських активістів встановлені виконавці. Чи можемо ми встановити замовників, покаже час. Бо тільки хтось, лежачи на дивані, може вважати, що вже давно все ясно, хто замовив, з ким змовився і чому та коли побив. Насправді для цього треба працювати. Розкриття злочинів – це не заводський конвейер, де роблять якісь алгоритмічні дії і обов'язково знаходять і виконавця, і замовника. На жаль, це достатньо серйозна оперативна робота, над якою ми працюємо. І ще одне. Третє кут зору. На жаль, вина в цій ситуації лежить не тільки на бандитських елементах, не тільки на неякісній роботі правоохоронних органах, але й на атмосфері тотальної ненависті до влади, яку сіють частина громадських активістів. Сьогоднішню акцію під адміністрацією президента я розглядаю як елемент продовження саме такої політики. Влада апріорі винна, навіть якщо затримуються виконавці, навіть якщо стає зрозумілим, що, наприклад, в Сумах вбивство було точно не пов'язано з громадянською активністю вбито, і так далі, і так далі. З моєї точки зору, треба всім сторонам зупинитися і почати співпрацювати заради законності і порядку в країні. І останній кут зору. Лише каральними методами привести Україну в кожне місто нашої держави, включно з півднем, не вдасться. Треба сподіватися не стільки на каральні методи, скільки на методи пропаганди, методи любові, методи поваги до кожного з міст і до кожного громадянина України. Протиставляти тих, хто оголошує себе єдиним українським захисником і всієї громади, нічого доброго не дасть. Ми не приставимо поліцейських до кожного активіста. Тим більше, що вони цих поліцейських ненавидять в багатьох випадках. Подивіться, що відбувається. Спочатку відправте відставку все керівництво Одеської області, але завтра дайте нам замовника. Згадайте річної давності ситуацію із Ноздровською. Спочатку поб'ємо керівника слідчого управління, а потім вимагаємо результату. Так не працює. Проукраїнським громадським активістам потрібно знайти в собі мужність співпраці з владою заради наших спільних українських цінностей. Як тільки ми починаємо протиставлятися внутрі нашого сектору, виграють виключно вороги, а то і кримінал. Ось це також дуже важливий меседж. А яка ситуація по розслідуванню нападів на журналістів, зокрема? Така сама. Кожен випадок стає на особому обліку. Кожен раз вживаються всі необхідні заходи. Якщо у нас є достатньо доказів, то, звичайно, передається справа до суду. Але звертаю вашу увагу, знову ж таки, наприклад, у Верховній Раді, коли профільний регламентний комітет відмовив у притягненні, знятті з депутатської недоторканності з депутата, який перешкоджав журналістам. Що ж робили парламентські журналісти, панове? Хоч на годину бойкоту оголосили? Хоч на день якусь акцію солідарності провели? Чи залишили мене один на один із залом, який має довести, що все-таки депутат Пономарьов має бути позбавлений депутатської недоторканності? Мені здається, це знову ж таки говорить про те, про що я вам щойно нагадував. Або ми разом працюємо,
Або ми програмі. Окремо, кожен окремо. Причому я не відділяю себе від цього програшу. Що як вирішити корупціонерів? Наприкінці минулого року ви анонсували, що цього року може бути анонсовано 5 мільярдів. Де ці кошти? Що значить анонсовано 5 мільярдів? Ну, інтерв'ю телеканалу ЗІК у грудні минулого року ви казали, що цього року може ще може бути конфісковано 5 мільярдів. Ясно. Ну, коли ви готуєтесь, будь ласка, цитуйте точно, не конфісковано. Йдеться, йдеться про те, що Генеральна прокуратура щорічно повертає в рамках представництва державних інтересів в судах певну суму коштів. Минулого року ця сума була грандіозною. Вона складалася із спецконфіскату 1,5 мільярда доларів. Організованого злочинного угруповання Януковича, а також близько 10 мільярдів гривень, які за рішеннями судів, за наполяганням Генеральної прокуратури, було повернуто на користь держави та державних підприємств. Цього року ця сума вже 8 мільярдів. Так що все, що я обіцяв, в більшості виконуємо. Як ви розцінюєте скандал між САП і НАБУ, і чи розцінюєте і розділяєте думку про їхню добровільну відставку після того, що зараз реально всі справи є замороженими і не розглядаються, і немає жодних результатів? Я би дуже не хотів бути людиною, яка оцінює їхню діяльність публічно, але ситуація, в якій знаходиться цей сектор правоохоронної системи, знаходиться в надзвичайній ситуації. Хочу нагадати, що насправді в нас є дві групи правоохоронних структур. ГПУ, яке координує діяльність поліції, Служби безпеки, фіскалів, а також абсолютно незалежний від нас, абсолютно автономний САП і НАБУ. Я згідно закону не маю права не те, що контролювати їхню діяльність, а навіть витребувати інформацію про те, що вони роблять. Такий закон. Причому за мною закон залишив покарання корупціонерів категорії Б, знизу до заступника губернатора. За ними абсолютна монополія на покарання корупціонерів категорії А, від губернатора і вище. На цей момент я можу, дивлячись в очі вам, панове журналісти, і громаді, сказати, за півтора роки ми маємо 2200 вироків по корупції. Підкреслюю, не затриманих, там більше 10 тисяч, не переданих в суд, там більше 6 тисяч, а вироків 2200. Маємо повернення близько 60 мільярдів за цих півтора роки. Ті, про які ви, до речі, згадували в тому числі. Отже, такі самі запитання я би задавав на звіті САПа і НАБУ. Скільки вироків? Звичайно, їх має бути менше, бо це, ну, скажімо так, високопоставлена корупція, з якою важче боротися. Але за три роки мало би бути, не знаю, 20, 50, 10. Їх нема. І яка кількість повернутого коштів мафії або окремих корумпованих високопосадовців? На жаль, замість такого чесного діалогу, в тому числі вияснення причин, керівництво НАБУ обрало метод війни всіх, хто задає незручні запитання. Порушення кримінальних проваджень щодо всіх, хто не сподобався їхньому керівництву. Це посилалося з НАЗК, МВС, СБУ, ГПУ, а тепер вже САП. Те, що порушується кримінальне провадження, це нормально. В нашій країні недоторканних не повинно бути. Я до цього абсолютно спокійно ставлюся. Погано ставлюся до пропаганди, яку розгортають ще навіть до пред'яви на підозри проти тої чи іншої посадової особи. Але знову ж таки, ну, ми живемо в специфічний час, можливо, і це також добре для атмосфери нетерпимості щодо корупції. Окей. Але погано те, що результатів нема від того, що керівник САП і керівник НАБУ взагалі між собою не спілкуються. Більше того, ведуть очну і заочну війну між собою. Я, як і обіцяв, стараюся допомагати будь-кому з них, якщо вони звертаються офіційно до нас. Обидва випадки прослуховування працівників САП були санкціоновані Генеральною прокуратурою України, мною особисто. Коли пан Ситник запевняв, що в нього є певні матеріали про ймовірну корупцію або керівника САП, або працівника САП, я принципово ставлю підпис, дозволяючи йому це довести в законний спосіб, в тому числі через прослуховування. На жаль, в обох випадках бездарна діяльність оперативних працівників призвела до жалюгідного результату. Діяльність детективів під прикриттям за останній рік після справи Розенблата не має взагалі жодного повідомлення, яке мало би хоч якийсь результат. Діяльність всіх слідчих підрозділів
не під прикриттям. Зводиться до оголошення підозри про незаконне збагачення, м'яко кажучи, сумнівним обґрунтуванням. Мені здається, що ми свідки самозруйнування цієї системи. Я не буду говорити, що треба робити в цій ситуації, бо це не моя компетенція. Але очевидно, що ситуація критична, бо весь світ критикує Україну, власне, всі українці критикують владу України за відсутність результатів протидії високопоставленій корупції. Я не маю жодної компетенції в цьому. Закон унеможливлює діяльність ГПУ проти губернатора, міністра, віце-прем'єра, керівника крупного державного підприємства тощо. Це їхня виключна компетенція, але через особистісну війну цих результатів нема, і я так бачу, що й не буде. Пан Лосенко, то що правильно я розумію, що намагалися вкотре встановити проступки президенті САП, і конфлікт був саме через встановлення проступки? Я не почув початок вашої. Чи правильно я розумію, що намагалися працівники НАБУ встановити проступку в кабінеті когось САП? Так, принаймні мною було санкціоновано через рішення, а потім судом дано дозвіл на ведення НСРД щодо одного з працівників спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це Ярова? Одного з працівників САП. В рамках якої кримінальної справи? В рамках кримінальної справи, яку веде НАБУ. Чи будете ви намагатися ще раз встановити там розшуку? Веде НАБУ, і Генеральна прокуратура України ніколи не може встановлювати прослушку. Якщо це запровадження, щодо цього? Жодне з оперативних дій не може виконуватися прокурором. Прокурори лише санкціонують, або дають дозвіл, або погоджують, або приймають відповідне рішення, але виконує оперативно-технічні заходи виключно оперативні працівники, або поліцейські, або працівники СБУ, або працівники НАБУ. В двох випадках, коли такі санкції, наш дозвіл і санкції суду були надані для прослуховування САП, оперативні працівники НАБУ, м'яко кажучи, були не на висоті. Серед білого дня тягнути катушку для забезпечення оперативно-технічних заходів, ну, на моїй пам'яті, навіть в поліції віддалених гірських районів не додумалися. Але питання ж не про це. Як вийти з цієї кризи? Питання, що це запровадження було. Зараз я відповім. Питання, як вийти з цієї кризи? Мені здається, що всі знають, зняти з посади одного і другого керівника в нашій державі практично немає компетенції ні в кого, крім Верховної Ради, після відповідного висновку аудиту. Тому з моєї точки зору є два шляхи. Або самостійне рішення воюючих сторін. Колись мене на заводі мій директор вчив дуже просто. Якщо головний конструктор не може домовитися з головним технологом, йдіть обоє під два чорти, бо завод повинен працювати. Так і тут. Інший варіант – це негайний початок активної роботи, призначеного усіма гілками влади аудиту, його висновки і прийняття об'єктивного рішення, хто з двох високих керівників САП і НАБУ зриває результативність своєї роботи для суспільства. Стосовно яке це провадження, я вам відповім. Провадження щодо застосування оперативно-технічних заходів щодо одного з прокурорів САП ведеться в рамках кримінального провадження НАБУ та Кримської прокуратури. Подання на Вілкула, Колєснікова і Дунаєва коли буде? Знаходиться в парламенті. Ну, але коли ви зачитаєте? Коли регламентний комітет збереться, розгляне мої подання, коли він прийме відповідне рішення, а потім в установлений термін до 21 дня збереться Верховна Рада, тоді будемо приймати рішення по всім чотирьом депутатам. Один – розглянутий комітет, хоча з негативним висновком, а троє будуть розглядатися, я так розумію, наступного тижня, бо сьогодні і завтра ніякі комітети мене не запрошували. Очевидно, що наступної середи, я так думаю, припускаю, регламентний комітет може розглянути це запитання. Пане Олександре, з приводу прослушки телефонів Садлецької і Бердинській після рішення СПЛ, що ви збираєтесь робити, як ви далі бачите? Я не розумію ваше запитання, бо ніякого прослуховування телефонів журналістів ніколи не було. До телефону місця знаходиться. Так, правильно. Рішення Європейського суду з прав людини є частиною права в Україні. Тому його рішення є обов'язковим до виконання. Як тільки ми отримали це рішення, всі наші дії були заморожені на місяць до того, як Європейський суд прийме остаточне рішення. Бо, як ви знаєте, поки що Європейський суд просто призупинив будь-які дії до остаточного рішення.
Я також призупинив, ми не отримали жодних матеріалів із оператора, тому і не будемо отримувати до остаточного рішення Європейського суду. Але ми вступили в комунікацію з Європейським судом, яким пояснюємо дуже прості речі. Йдеться про те, що журналісти є єдиними свідками, ймовірно, скоєного тяжкого злочину, по якому було розголошення дані, що несуть загрозу честі і гідності іншого українського громадянина. Громадянки, якщо точніше. Для того, щоб захистити її права, цієї громадянки, а вона захищається кримінальним кодексом аж до покарання до 3 років, закон вимагає від мене вжити всіх заходів для встановлення місця та часу скоєння злочину. І якщо місце для нас очевидно, то час невідомий. Тому Генпрокуратура питає не про джерела журналістів, що дійсно охороняються законом і мною в тому числі, не про суть розмов або навіть не про з'єднання абонентів з журналістами. Все це, з моєї точки зору, дійсно має бути захищено правоохоронною системою України як частина особливих прав журналістів. Але час знаходження на місці, де ймовірно скоєний злочин, точно не є джерелами, точно не є інформацією, точно не є іншими речами, які, з моєї точки зору, журналісти мають право не розголошувати. Ми вступимо, ми війдемо в комунікацію з Європейським судом, будемо наполягати на тому, що закон вимагає від слідчого встановити час. Інший варіант, як отримання часу перебування відповідні мобільні соти журналістів, слідство не має в своєму розпорядженні. Якщо Європейський суд погодиться з нашою аргументацією, отримаємо цей час. Якщо заборонить, виконаємо рішення ЄСПЛ. На своїй посаді я відразу з першого дня заявляв, що ЄСПЛ є фактично остаточною інстанцією для всієї судової та правоохоронної системи України. Як людина, яка в свій час була захищена ЄСПЛ, я безумовно буду дотримуватися його рішень. Чи встановили, хто злив безпосередньо цей запит? Можна я? Ні, не встановили. Давай вже припинимо. Не встановили, так? Юрій, питайтесь. Щодо ситуації з видачі паспортів Берегової, чи буде прокуратура перевіряти ці факти і наразі що встановлено? Чи мало місце? Так, відповідне провадження зареєстровано. Служба безпеки України веде слідство. Ми ведемо процесуальний нагляд. Отримання подвійного громадянства є категорично заборонено українською конституцією. Тут двох тлумачень бути не може. Якщо є докази на подвійне громадянство, це має каратися. Пам'ятаєте резонансну справу народного депутата Артеменка? Коли було встановлено його подвійне громадянство, президент діяв виключно в своїй компетенції, захищаючи Конституцію, і позбавив його українського громадянства. Якщо в ході слідства СБУ будуть встановлені такі випадки щодо інших осіб, будь-яких мерів, губернаторів, міністрів, пенсіонерів, військовослужбовців, діє буде та сама – позбавлення українського громадянства. Сьогодні річниця трагедії у Калинівці. Скажіть, будь ласка, як проходити судове розслідування, коли буде відома причина пожежі та які засоби безпеки були застосовані у Калинівці та на інших арт-складах, аби не запобігти такому? Запитання добре. Насправді слідство доходить кінця, там проходять експертизи, але вже сьогодні я можу офіційно заявити, що всі можливі і неможливі порушення і безпеки, в тому числі пожежної безпеки, доступу, охорони, були там порушені. Щодо відповідальності, до неї будуть притягуватися декілька десятків посадових осіб. І все залежить від швидкості експертизи. Стосовно, що треба робити, це, напевно, важливіше. Міністерство оборони дійсно разом з Генштабом дійсно має вжити всіх заходів для передислокації військового майна та боєзарядів в безпечні місця. Наскільки я знаю, це питання розглядалося на Раді національної безпеки і оборони. Відповідні фінансові кошти були виділені. Що було зроблено, зараз вам не готовий сказати, бо це не належить до моєї компетенції. Перевірки були? Що? Перевірки були?
розумієте, Генеральна прокуратура вже багато років як позбавлена права загального нагляду, а отже просто приїжджати і перевіряти прокурори давно вже не повинні. Більше того, це правильне рішення Верховної Ради. Бо прокуратура не повинна бути наглядаючим над усіма органами поза рамками кримінальних проваджень. За безпеку збереження боєзарядів відповідають керівники Міністерства оборони і Генерального штабу. Вони мають виконувати свої функціональні обов'язки, за які отримують зарплату. Прокуратура втручається лише в тій ситуації, коли відбувається щось кримінальне, порушується відповідна справа, причому слідство ми вже не ведемо, як ви, можливо, знаєте, і лише здійснюємо процесуальний нагляд. Тому їздити до будь-яких правопорушень по місцям і шукати злочини, це вже не входить в функцію прокуратури. Слава Богу. Бо, напевно, тут хто постарше, добре пам'ятає, що таке загальний нагляд і чим він закінчився в нашій країні. Нічим добрим, скажімо так. Підозри оголошені, але слідство не завершено. Чекаємо експертиз. Зараз не готовий сказати. Направте інформаційний запит, дамо точну інформацію. Все добре. Це була трансляція спілкування з пресою Генерального прокурора Юрія Луценка. Тепер випуск часу новин. Проведення повної